В Україні довгий час існує проблема під назвою відчуження одного з батьків. Це ситуація, в якій незаконно розлучають дітей з батьками в ході сімейних конфліктів. І це призводить до збільшення кількості дітей, що зазнають психологічного насильства. Зайшов через огород у двір і схопив свою доньку. Вона кричала, пручалася, казала: «Відпусти мене». Не дивлячись на це, він її схопив і побіг огородами до автомобіля. Одного із батьків категорично відсікають від сім'ї. Ізначально Гарнер дуже багато об этом писав. Він вів поняття чуждающего і чужденного родителя. Ми розуміємо, що в розводі інтереси ребенка превыше всего. Но, к сожалению, ми этих интересов не знаем, а родители в конфликте в принципе об этих интересах забывают. Батьки розлучилися, будують нові сім'ї. Але єдина їх дитина, схоже, переживає одну за одною психологічні травми. Історія Олени Швидак про драму на три життя, нашої землячки Наталі Ансімової, які все ж таки вдалося забрати дітей у колишнього чоловіка-мільйонера, та багатьох-багатьох інших матерів і батьків, яких обмежили у спілкуванні з найдорожчими маленькими людьми, їх рідними дітьми, неодноразово з'являються в інформаційному просторі. Ребенку придется разбираться со своей, да, жизнью и со своей психикой, когда это затяжной интенсивный конфликт. То есть конфликт, который начался до развода, он был явным и ярким. Конфликт, который есть во время развода, и конфликт, который продолжается после развода, даже независимо от того, назначил суд, да, какие-то там действия по поводу встреч одному из родителей не назначил, они продолжают конфликтовать. Вот в этой ситуации самая яркая незащищенность ребенка и самая сложная. Ребенок чувствует незащищенность даже просто в ссорах родителей. Потому что для него важен и один родитель, и второй родитель. И когда родители ссорятся, ребенок пытается их помирить. Очень часто ребенок в таких ситуациях уходит в соматику, он начинает болеть, он начинает притягивать к себе внимание. Часто бывают самоповреждения у детей, да, там младший школьный возраст и подростковый возраст. Поки держава не прийме відповідне законодавство, що зупинить сімейний кіднепінг, вважають правозахисники, ці великі драми про маленьких будуть з'являтися знову і знову. Раньше это было так, несколько раз в день она мне писала открытки, что она меня любит, поделки, обнимала меня, целовала. Мы проводили вместе время, пели. Сейчас она не хочет со мной ни общаться. Я біля цієї дитини з перших хвилин, можна сказати, народження. Я в роддомі на полу під її кроваткою спала на матрасі, бо в доньки були дуже тяжкі роди, і я з ними була з першого дня. Вона на моїх і на дончиних грудях спала. Дитина дуже була прив'язана до всіх нас. Зараз вона не хоче спілкуватися з матір'ю. І колишній зять і його нова супутниця роблять все, щоб досягти того, щоб дитина повністю не визнавала матір свою. 4 місяці тому з дому рідних матері, де відпочивала дитина влітку, її несподівано забрав до себе батько. І наразі справу вже розглядає один з районних судів міста Одеси. Попередньо на підставі усіх передбачених у таких випадках обстежень, бесід з дитиною, обстеження умов проживання тощо, і на підставі наданих документів відповідним органом опіки було прийнято рішення про визначення місця проживання дитини. Відповідно до принципу 6 декларації прав дитини, вона не повинна, крім тих випадків, коли є виключні обставини, бути розлучена зі своєю матір'ю. Орган опіки, виходячи з інтересів дитини, вважає доцільним визначити місце проживання разом із матір'ю. Ми зараз говоримо про те, що це рішення не виконується, але механізмів, обезпечуючих його виконання, на сьогоднішній день в Україні аналогічно не существує. Висновку органу опіки недостатньо, щоб повернути дитину до мами і розробити прийнятний для обох батьків розклад зустрічей. А судові засідання не вперше переносяться на місяць, потім ще на місяць, наразі через червону зону. І кожен наступний день розриває природний зв'язок між мамою та дитиною, деформуючи устої її психіки, викривляючи зону внутрішнього комфорту, розхитуючи систему цінностей. І маленька людина починає відчувати нездатність захистити свої права. На цьому у випадках так званого родинного кіднепінгу
наголошують психологи. Відчужені батьки в Україні потерпають не менше за матерів. У відкритих даних знаходиться справа про те, як у минулому році батько дійшов навіть до Верховного суду, щоб відстояти своє право бачитися з донькою. Окрім погодинного розкладу серед тижня, ще забирати її для відпочинку і оздоровлення в літній період на місяць, у зимові канікули на 2 тижні. Але татові відмовили з формулюванням: зустрічі можуть проводитись виключно в присутності матері. Верховному суду не заперечиш, але... Если мама настаивает на том, чтобы ребенок виделся при мне, да, или папа настаивает, чтобы ребенок виделся со мной при маме. То есть здесь опять-таки интересы ребенка не учитываются, потому что родители между собой продолжают конфликтовать, и ребенок в этой ситуации может просто стать таким манипулятивным материалом, да, благодаря которому родители продолжают между собой вот эту войну. И если мы решили не жить вместе, то давай как-то будем думать о том, чтобы мы с тобой разошлись основательно, да, вплоть до дележки имущества, чтобы у нас было как можно меньше претензий друг к другу, чтобы мы все-таки смогли общаться. Потому что родителями детей мы остаемся на всю жизнь. У жовтні 2021 року в українському законодавстві з'явився термін відчуження одного з батьків. У цей день Європейський суд з прав людини розглянув 3 українських справи про незабезпечення контакту одного з батьків з дитиною і тричі визнав нашу країну винною в порушенні конвенції з права поваги до сімейного життя. Це означає, вважають правозахисники, що тепер для українців, як і для всього цивілізованого світу, відчуження одного з батьків – це форма психологічного насильства, від якого держава зобов'язана захищати своїх дорослих і маленьких громадян. Маємо надію, що найближчим часом українське законодавство надасть маленьким українцям більше можливостей рівноцінно спілкуватися і отримувати любов і від матері, і від батька.